Готово? Работаем. Давайте для начала ответить на вопрос о качестве и правильно вашем участии. Дмитро Бурунько, директор Миколаївського обласного центру занятості. Дмитро Миколаївич. Дмитрий Миколаївич, расскажите, пожалуйста, сегодняшнее мероприятие, что оно собой представляет? Это первое мероприятие такого рода, или может уже проводится постоянно? Такий захід ми проводимо не вперше. Ми планували проведення цього заходу і проводили їх на протязі всього 2016 року. Захід взагалі орієнтований на тих людей, на тих клієнтів, які сьогодні стоять безпосередньо у нас на обліку, і які мають бажання піти служити за контракт. Ми їм даємо змогу і пішли таким шляхом, щоб запрошувати не тільки представників обласного військкомату, а представників всіх військових частин, які сьогодні існують і на теренах Миколаївської області взагалі. Це дає змогу безпосередньо людині визначитись, задати ті питання, які їх сьогодні цікавлять, для того, щоб отримати вичерпні відповіді на ті, можливо, питання, які сьогодні вони не можуть знайти безпосередньо самі відповідь. Сьогодні, окрім 15 частин, які запрошені на наш захід, ми запросили також наших соціальних партнерів. Це представники Пенсійного фонду, це представники Департаменту соціального захисту, для того, щоб разом з ними знову ж таки надати повні інформаційні матеріали для того, щоб людям допомогти і підтримати їм обрати і прийняти вірне рішення. Скільки людей стоїть на учеті, які могли б себе попробувати в воєнній професії, і, собственно, професії, які вони? Ви знаєте, я хочу сказати, що на протязі 2016 року наших клієнтів, які виявили бажання йти на службу за контрактом, було більше 12 тисяч взагалі. Це ті люди, які пішли до військомату для того, щоб попрацювати з відповідними документами і прийняти рішення. А саме ті люди, які вже служать, які прийняли для себе остаточне рішення, їх більше 300 чоловік. Тому на сьогодні ми відчуваємо, що бажаючих достатня кількість, люди хочуть, люди відчувають, що це дійсно сьогодні альтернатива, можливо, тим вакансіям, які є у нас в центрі зайнятості. Тому що дійсно на сьогодні є певні умови, є достатнє фінансове забезпечення. І люди для себе хочуть, можливо, спробувати і прийшли сьогодні на наш захід для того, щоб прийняти саме остаточне рішення. Які професії більше популярності? Серед військових, маєте на увазі? Я не скажу, що, можливо, популярна професія більше та чи інша. Представлений достатній спектр всіх професій. І в минулому році, до речі, хочу сказати, що бажаючих було достатня кількість як серед чоловіків, так і серед жінок. Сьогодні будуть представлені ті професії, які саме вакансії в бойових частинах. Ну, на сьогодні побачимо, на заході присутні більше 250 чоловік сьогодні. Ті люди, які прийдуть безпосередньо на ярмарку вакансій. Ну, ми переглянемо і після цього проведемо відповідний аналіз і визначимося, які саме вже по результатах з професії мали більш на сьогодні зацікавленість у людей. Скажіть, пожалуйста, не из военных профессий, какие на сегодняшний день самые востребованы в Миколаеве? На сегодня я хочу сказать, что, мабуть, не только в Миколаевщине, а в Украине в целом звертаются до нас работодавцы с проханием, чтобы мы подбирали им людей, фахівців саме на робітничі професії. Тобто це ті професії, які стосуються робітничого напрямку. Тому що така була тенденція на протязі 2016 року, і сьогодні ми аналізуємо вже майже січень місяців, ми попрацювали, ця тенденція не змінилася. А можете конкретизувати напрямки? Це кухар, це комбайнер, тобто весь спектр повністю, я не хочу тут уточнювати, але весь спектр, який відноситься саме до робітничих професій. Какой процент, если вы считываете, есть процент вот военных специальностей? Увеличился ли он за последние годы, скажем так, по сравнению с тем, что было раньше? Ну, я вам скажу, якщо ми працювали у 2016 році і у нас приходили на такі заходи десь 8-9 військових частин, то сьогодні ви бачите, що запрошені більше 15 військових частин. Тобто зацікавленість росте. І зацікавлені саме до такої співпраці теж зростає, тому що відчувається на сьогодні певний результат.